Протягом тижня в Україні не вщухали протести власників авто з європейською реєстрацією. Два дні пікетувальники провели у Києві біля Верховної Ради України. Того ж дня на мирну акцію зібрались водії Мелітопольщини. Напередодні автопробіг відбувся у низці інших міст країни, у тому числі і в Запоріжжі. Вимоги єдині – доступні автівки з Європи та спрощення процедури їх реєстрації. Невдоволення мітингувальники викликані ціновою політикою уряду, зокрема за високим податком, акцизом та іншими обов'язковими платежами. Яка практика у питанні оформлення авто секонд-хенду у Європі? Які ями заважають власникам автомобілів з іноземною реєстрацією пересуватись дорогами України? Та чи часто мешканці Запоріжжя реєструють машини з-за кордону? Спробуємо розібратись у цих питаннях. Стати власником авто іноземного виробництва мріють водії будь-якого віку. Однак, аби придбати гідну іномарку в Україні, навіть вживану, необхідні чималі гроші. Дешевше купити авто на європейському ринку. Для прикладу, візьмемо вживаний BMW X5. На сайті з продажу авто в Україні його вартість коливається в межах від 12 до 50 тисяч доларів, залежно від року випуску та стану. При цьому, наприклад, у Європі, згідно з даними іншого сайту, таке авто коштує від 4 до 20 тисяч доларів. Різниця майже втричі. За доступне авто для кожного українця під таким гаслом 6 вересня у Києві зібралися тисячі власників автомобілів на євро-номерах. Приїхали з різних регіонів України. Акцію протесту влаштували біля Верховної Ради. Несмотря на те, що сьогодні прохладно, но ви бачите, скільки людей зібралось. Це тільки ті, які просто зараз к сцені підійшли. Огромні колони по Грушевського. Протестувальники вимагають від влади доступне розмитнення авто та легалізацію автомобілів з євро-номерами. Ми требуємо розробити законопроект правительства, гарантії від президента, как гаранта Конституции, а также гарантии неприменения давления на владельцев транспортных средств на евро-номерах. В законопроекте должен быть или единый сбор для растаможки авто, или нужно оставить только НДС и пошлину. Цього ж дня київських мітингувальників підтримали автолюбителі з Мелітополя. На площі Перемоги зібралось зо 30 водіїв, також невдоволених політикою автосеконд-хенду, яку впроваджує українська влада. Зачем у нас з сімейного бюджету витягувати непонятно які гроші? Чому ми ж оставляємо якісь європейські цінності, куди-то йдемо в Європу? Ми для чого це все міняли? У нас один вопрос. Чому ми повинні платити більше? Ми ж не говоримо, ми взагалі не будемо платити. Ми готові легалізуватися без вопросів. Тільки будьте любезні, дайте нам, пожалуйста, європейські якісь стандарти таможенної розтарможки. Нарікають мітингувальники і на стан вітчизняного автопрому. Вітчизняного автопрому немає. Для того, щоб легалізувати автомобіль, який в Європі, скажімо, стоїть там 4 тисячі євро, в Україні потрібно за розтарможку заплатити там більше 6,5 тисяч євро. Тобто він виходить просто золотий. Такі розцінки, кажуть автовласники, призводять лише до того, що так звані сірі схеми, що були досить популярними до часів Євромайдану, продовжують працювати і далі. Зараз на цьому фоні дуже багато відбувається різних корумпірованих схем і все таке. Тобто люди хочуть нормально, просто за нормальні гроші розтаможити автомобілі і чесно їздити по території України. Напередодні, 27 серпня, у Запоріжжі автопробігом анонсували столичну акцію. Тоді проспектом приїхало близько 60 водіїв. З 2016 року вступив в дію закон, який запрещає офіційно розтаможити і поставити на український учет автомобіль старше 2010 року. Тобто всі автомобілі, які сьогодні тут присутствують, вони всі офіційно не можуть бути розтаможені і поставлені на учет в наші структури. Тому ми вимушені видумувати якісь способи, благодаря яким можна на цих автомобілях їздити. Активісти мають на меті довести, авто для українців не розкіш, а лише засіб пересування. А кожен громадянин має право придбати його дешевше. Нас заставляють їздити на тих автомобілях китайського производства, покупати їх заставляють новими, які в Європі навіть ніхто не знає о цих машинах. Вони не відповідають ніяким нормам ні безпечності, ні екологічності в тому числі. Зараз одна така велика ціль – це привести розтаможку до європейським нормам. Тобто для того, щоб убрати з дорог хлам, Волги, москвичі, яким по 30-40 років, які вже просто опасні на дорогах, для того, щоб люди їздили доступно на хороших машинах. Для цього і податки мають бути доступними. Порахувати ж, у скільки обійдеться розмитнення автівків з Європи, можна за допомогою онлайн-калькулятора. Приміром, початкова вартість вживаного авто на закордонному ринку становить 1000 євро. Об'єм двигуна – 2000 кубічних метрів. Дата випуску – більше 6 років. Паливо – бензин. У підсумку, загальна вартість такого авто становить майже 7 тисяч гривень. Тобто вартість розмитнення авто у 7 разів перевищує його початкову ціну. А ось, приміром, які збори сплачують у європейських країнах. У Польщі фізична особа за розмитнення авто має
сплатити акцизний збір 3%, митний збір 10% та податок VAT 23% від вартості авто. Отже, при розмитненні авто, що коштує 1000 євро, загальна сума всіх зборів становитиме близько 400 євро. В Україні існують наступні схеми ввезення іноземних авто. Митний режим транзиту. Срок перебування іноземного авто в Україні становить від 5 до 10 діб. Така схема використовується в основному у прикордонних районах держави. Інший спосіб – митний режим тимчасового ввезення. У цьому випадку, згідно зі Стамбульською конвенцією, нерозмитнене авто на території держави може перебувати протягом року. За повідомленням Державної фіскальної служби України, наразі на території держави десятки тисяч автівок з іноземною реєстрацією знаходяться незаконно. Понад 63 тисячі транспортних засобів комерційного та особистого користування з іноземною реєстрацією, ввезених протягом 2015-2017 років у режимі транзиту та тимчасового ввезення, перебувають в Україні з порушенням терміну. З початку 2017 року з 492 тисяч авто, ввезених у режимі транзиту та тимчасового ввезення, не виїхало за межі країни майже 72 тисячі автомобілів. З них майже 10 тисяч перебувають в Україні з порушенням термінів. У Запоріжжі ж у порівнянні з минулим роком кількість охочих зареєструвати авто, привезене з-за кордону, збільшилася вдвічі. Перевагу автолюбителі віддають вживаним іномаркам. За 9 місяців текущого року ми зареєстрували 2,5 тисячі нових транспортних средств і 400, в районі 400 транспортних средств, які були завезені по льготній розтаможці. Більше у нас йде спрос на транспортні средства, які були. При цьому зареєструвати авто з салону простіше, ніж вживаний автомобіль, кажуть спеціалісти. В тому випадку, якщо ви самостійно завозите транспортне средство БУ, на территории Украины, которая соответствует Евро 5, вы получаете грузовую таможенную декларацию, посвящение мытнице, также проходите сертификацию на соответствие нормам Евро 5, ну и техпаспорт, ну, свидетельство о регистрации той страны, где оно находилось на учете. После этого мы вам проводим регистрацию и ставим на учет, ну, конечно, после проверок. Если там у нас, как говорится, в Интерполе машины не находятся и в других базах розыска. Втім, незалежно від того, вживане авто чи нове, процедура його реєстрації обійдеться приблизно у кількасот гривень. При реєстрації транспортного засобу необхідно сплатити за бланк 221 гривню, державні номерні знаки 128 гривень та послугу 26 гривень. 7 вересня акція протесту у Києві завершилась, однак дійти згоди з владою активістам так і не вдалося. Я не поставив нігде ні печатку нашої організації, ні свій особистий підпис, хоча нас змушували підписати меморандум, який би дав можливість всім органам влади, це поліції, ДФСу, призупинити в'їзд на територію України 6.09 о 12 годині ночі всіх транспортних засобів на іноземній реєстрації. А це б означало наступне, що ті, хто всі заїхав до 6 числа, ми ті машини розмитнемо. І то будемо дивитися в якому ракурсі. А ті машини, які заїхали б сьогодні, 7 числа, вони вже були б незаконні, і їм була б дана команда на віднімання цих автомобілів. У свою чергу, голова Комітету Верховної Ради України з питань податкової та митної політики Ніна Южаніна запевняє, розмитнення іноземної автівки разом з акцизним збором та ПДВ коштуватиме 1000-1500 євро, залежно від об'єму двигуна. Держава може піти тільки на те, щоб після закриття кордонів автомобілі, які вже заїхали, могли розмитнитися. А для цього треба надати їм можливість застосувати нижчі ставки акцизного податку, чим зараз є в кодексі для такої категорії автомобілів. Ми домовилися, що ми можемо їм запропонувати ставку акцизного податку таку, як на нові автомобілі. Втім, Верховна Рада України планує заборонити ввезення на територію держави автомобілів з іноземною реєстрацією вже цьогоріч, заявила представник президента України в парламенті Ірина Луценко. Перша передумова для того, щоб напрацювався закон, де будуть враховані частково пропозиції мітингувальників, це закриття кордону для того, щоб більше не продовжувати ввезення таких автомобілів такого транзиту. Валерій Калитан, Руслан Шевченко, Артем Довжик, Олександр Гоц, ТВ5.